А на Вінниччині гасили вже справжню пожежу. Вогонь спалахнув у приватному будинку і заблокував усередині літню жінку та її сина. До прибуття пожежних рятувати обох довелося міліціонерам. Коли були несені служби біля церкви, ми побачили зарево за церквою і вирішили якби перевірити, що там відбувається. Коли під'їхали, тут було скупчення людей внутрі. Люди місцеві кричали, що там є люди внутрі, а саме чоловік з жінкою знаходяться. Правоохоронці викликали на місце інциденту надзвичайників, а самі вибили у будинку вікно і полізли до середини. В оселі було повно вогню й диму, тож господарів довелося шукати навпомацки. Там вже був дим, все, світла не відсутнє було. Ну, я почув, що бабушка там плакала, причитала, то я вже пішов на голос. Там в дальній кімнаті знаходилась бабушка з цим чоловіком, з сином. І ми вже через це вікно їх доставали, передавали, тут люди приймали цих людей. І потім цим же вікном я вибрався наружу. Займання у будинку гасили 4 пожежні машини. Тим не менш вогонь знищив оселю вщент. Літній жінці 79 років, її сину 59. Обоє опинилися просто неба. Ой, ну тут, звісно, зрелище було дуже ужасне. Горіло все і такий... Прям вогонь був, що? За попередніми даними, у будинку замкнула електропроводка, але остаточна причина займання буде встановлена після проведення відповідної експертизи. За порятунок від страшної смерті правоохоронцям дякують як врятовані матері з сином, так і їхні родичі. Дуже велика благодарність хлопцям з міліції, що витягнули живих здорових. У сільській раді пообіцяли, що людей на призволяще не кинуть, житло погорільцям вже надали, буде й матеріальна допомога. Пенсіонерка натомість обіцяє молитися за міліціонерів. Ну, звісно, дякую. Дай їм Боже здоров'я, злагоди в сім'ї. О. І щоб вони жили, щоб їхні діти і внуки гора не бачили і не знали. Спасибо дуже велике.